Тетяна Корепанова – мати учня 4 класу. До школи прийшла, аби послухати про нову звітну систему. Тут буде гарно видно все кругом. А навіть як в класному колективі дуже багато батьків кажуть, ось гроші пішли не туди, куди треба, це зараз все покажуть, все буде видно. Єдина система відкритих бюджетів шкіл Open School in UA призначена, аби вести облік благодійних внесків та витрат навчальних закладів. Вона функціонує у 13 українських містах. У Миколаєві до цієї системи долучаються вперше. За словами співзасновника Open School Андрія Жнивіна, основний принцип системи – прозорість. На сьогодні сайти шкіл вони не дозволяють додавати дуже великий об'єм документів, сканів, фінансових документів, і тому наша система в цьому і буде допомагати. Також наша система вона робить всю прозорість прозорою та доступною. Будь-який час будь-хто може зайти в профіль навчального закладу та ознайомитися, з яких джерел були фінансові надходження та куди ці фінансові надходження пішли далі. Ірина Пастушкова – директорка загальноосвітньої школи номер 26, де першими долучаються до системи Open School. Жінка каже, працювати стане зручніше. Зараз в Україні триває освітня реформа, одним із принципів якої є демократизація та налагодження співпраці з батьками, громадськістю. І, звичайно, для того, щоб батьки, громадськість, меценати, спонсори більш активно включалися в процеси фінансування, допомоги школі, для того, щоб створити краудфандингову платформу для залучення коштів на розвиток освіти, я сподіваюся, нам допоможе система відкритого прозорого бюджету. Поки для нових користувачів системи, вчителів та батьків організовують тренінги. За кілька днів школа розпочне вносити дані до загальної електронної системи. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.